Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Жижа була, полум'я, метрів 15-20 у висоту і чорний дим. Електромонтер Геннадій згадує, як під час його чергування росіяни атакували кабом під станцією. Корпус нагрівся трансформатора, можна було прикурювати, червоний був. Коли почув уже знайомий жителям прикордоння гул бомби, упав до лілиць. Швидка реакція і зберегла йому життя. Під станцією ж спалахнула миттєво. Вогонь гасили більше 10 годин. Обладнання вигоріло вщент. Від влучання не допоміг навіть захист із багатотонних бетонних плит. В 22-му році ми спеціально ці укриття робили, але тоді йшла мова про артилерійські обстріли, тобто міномети, артилерія, і максимум воно повинно захищати від уламків. А від прямого влучання ракет чи бомб це не захистить ніяк. Та чи не найбільш енергетичним об'єктом Сумщини до куляють шахеди. На одну з підстанцій у жовтні ворог одночасно скерував 21 шахед. Як розповіли нам тут на дільниці, ремонтні роботи ускладнюються ще й тим, що постійно відбуваються повітряні тривоги. Під час повітряних тривог тут на цій території нікому не можна знаходитися, тому час від тривоги і до тривоги енергетики із максимальною ефективністю намагаються використати, аби повернути в оселі жителів Сумської області світло. Так, зараз відбій повітряної тривоги був, і ваші спеціалісти... Так, і ми можемо намагатися відновлювати розподілення електроенергії. Все приходиться злазити на лестницю і все вручну підіймати. Це все намного довше і складніше, і по часу займає набагато більше. А ще до цього й небезпечно, адже каб долітає сюди за 2-4 хвилини. Одного разу цій ремонтній бригаді ледь вдалося врятуватися. Там вугол підстанції якраз був приліт. Ми знаходились тут. Звісно, всі злякались дуже. Ну, благо, всі залишились ці. З початку Великої війни на робочому місці загинули 5 енергетиків в області. Також окупанти тільки на Сумщині пошкодили обладнання майже на 1 мільярд гривень, повідомляють в Сумиобленерго. Пошкоджено майже 1500 об'єктів електричних мереж. Саме за жовтень місяць вже пошкоджено 80 об'єктів. На даний час знеструмлено понад 7 тисяч споживачів, які залишаються без електроенергії. Бувають недовольні, коли світла нема день, півтори дня. Бувають такі моменти. Ось тоді я недовольний, а зачастую всі все розуміють. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.